Міністерство оборони Мексики вирішило розширити свій парк військово-транспортних літаків за допомогою нових моделей Martin c 130 j Про це повідомляє видання InfoDefense. Рішення про закупівлю американських військових транспортних літаків було прийнято після проведення тендеру, в якому брали участь також і європейські транспортні літаки А-400 М. Під час порівняння. Американський літаксі 130 j продемонстрував кращі можливості здальності польоту, а його експлуатаційна година та запчастини коштують дешевше. Згідно з планом Міністерства оборони, країна придбає два літаки цього типу для 302-ї ескадрилі повітряних сил. Наразі в цьому підрозділі знаходяться чотири італійські літакиси, 27 Джей Спартан та три американські літакиси, 130 Кей Херкелес. Завдяки новим літакам. Мексика зможе мати більше боєздатних транспортних літаків, які активно задіяні в рятувальних та гуманітарних операціях. За оцінками Міністерства оборони, загальні витрати на закупівлю двох літаків c 130 j а також додаткового обладнання та матеріально-технічного пакета складатимуть 281 мільйон доларів. США. Згідно з планом, повітряні сили Мексики очікують отримання першого літака у 2025 році а другого у 2027 році